Найбільше підпірних конструкцій на Закарпатті збудували на маршруті Н-09 – Мукачево, Івано-Франківськ, Львів. Зводять такі споруди у межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Так, протягом 2021 року на Рахівщині, де проходить автошлях національного значення, фахівці звели 1826 метрів верхових стінок та 1560 метрів низових. Окрім цього, як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, серед збудованих на цьому маршруті і найдовша конструкція в Україні протяжністю 1,5 кілометра.